Добрий день, шановні колеги, чоловіки, жінки, зібралися всі актив, мешканці, правоохоронці, дивлюсь. Сьогодні ми, я представлюсь спочатку, прізвище моє Терещук Олександр Дмитрович, працюю першим заступником голови Одеської облдержадміністрації. Сьогодні тільки третій день на посаді, вперше це приїхав до вас, познайомитися, представити керівника, поспілкуватися, почути вас, почути проблеми, ну і разом сідати, дивитися, їх вирішувати. Так іде життя, по-іншому бути не може, і по-іншому працювати ми не будемо. Розпочну з того, що розпорядження президента України про призначення Ліпчука Володимира Володимировича головою відділу Вігопольської районної державної адміністрації Одеської області з 21 квітня 2017 року. Прийняте правильне, і Володимир Володимирович, ви його знаєте, я багато про нього зачитувати не буду, лише скажу те, що він народився в Волинській області, так сталося в житті, я працював там начальником міліції свій час, там робочі, добрі люди, працюючі, навчався в університеті Одеси, працював, двічі ви працювали, да? Нас керівником, працював керівником, заступником керівника Одеської обласної адміністрації, на різних посадах, про нього тільки можна сказати гарні слова, може, хоче і буде працювати. Ну а ми з вами з нього будемо запитувати, ви як громада, я як заступник голови перш. Тому я ще раз його вітаю, в добрий путь, підтримка. І основне, що я скажу вам, бачу, сьогодні ситуація яка? Дуже багато питань у мешканців, багато питань в чиновників, багато питань в громаді. І ці питання потрібно вирішувати. Сьогодні громада повинна відчути, що є керівник. По-іншому не може. Можливо, ці апарати керівні наші треба зробити менші, десь оптимізувати їх, подивитися. Але керівник повинен бути і порядок повинен бути. Я скажу вам про те, що буквально декілька днів я в Одеській області, але вже поступають заяви багато від мешканців. Дивишся їх і розумієш, що на місцях, в районах, селищах ці питання не вирішуються. А чому вони не вирішуються? А вони не вирішуються, тому що чиновники різних рівнів. Я не берусь, не кажу про когось тут, от, це прийшли до мене інші там заяви, я навіть одну від них прокоментую вчорашню. Не вникають в ці речі. Приходить людина, в неї є біда. Ну так вникніть, розберіться, подивіться. Все ж це можна навіть тут, на місці голови, керівника управління, керівника сектору сісти, розібратися, подивитися і вирішити. Повірте мені, я пройшов також шлях, 35 років працював на різних посадах, і це можливо. Лише тоді, коли ми бачимо людей і в людях бачимо мешканця, бачимо людину, їй потрібно допомогти. От заява тільки, яку я вчора отримав, одне із сіл області, значить, прийшли рейдери з Одеси, три здорові дядьки, бандити, по-іншому не назвеш. Забрали сільське господарство, забрали паї, незаконно забрали паї. І вже 3 роки вони там хазяйнули. Продали скот, продали транспорт, це інші, самі там управляються. Порушили кримінальне провадження, поліція, прокуратура там контролює це. По кримінальному провадженню нічого не зроблено, підозри немає. Люди ходять по інстанціях, пишуть до президента, пишуть до голови обласної ради, обласної адміністрації, а питання не вирішують. Та воно повинне вирішитися. Я дивлюсь, тут правоохоронці знаходяться. Воно повинне вирішитися. Оголошує підозра, справа до суду і нехай несе відповідальність. Є влада і влада повинна ці питання вирішувати. Багато питань, які я хотів би сьогодні підняти і переговорити, це і діти, і неповнолітні, малозабезпечені сім'ї. Всім ці питання ми повинні, пенсіонери, приділяти увагу і вирішувати ці питання, бо по-іншому не буде. І ніхто за вас, Володимир Володимирович, за мене, і за ваших підлеглих, за депутатів, тут у нас депутати селищних рад є, да? І голови є, ніхто це питання не вирішить. Тому разом, ті, хто працює, тому спасибі, а хто ще не починав, закачуємо рукава,
І такенько робимо справу, справа потрібна, коли ми вибрали цей шлях, він нелегкий, він важкий, робота з людьми важка, але це потрібно робити. Я що хотів? Давайте ми дамо пару слів Володимиру Володимировичу, а потім бажаючи теж може привітати, якісь запитання будуть, питання, які назріли, я вислухаю кожного, можливо, хто хоче зустрітися окремо зі мною. Там в кабінеті прийому громадян чи Володимира Володимировича, я готовий також поспілкуватися, вникнути, ну і допомогти. Да, я розумію, що є люди, от по заявах там багато хто пише руками. Ну, пишуть руками, там є люди, ну по-різному це розуміють. Питання не може, можливо, воно не вирішиться сьогодні, завтра, але цим потрібно займатися. Це потрібно вникати, це наше з вами завдання. До депутатів депутатського корпусу вас вибрали люди. Значить, вам довірили свої голоса, вони вас шанують, поважають і хочуть. І до адміністрації також. І я думаю, що якщо разом і голова ради, правоохоронні органи, депутатський корпус візьмуться, то сьогодні ми можемо багато зробити. Дякую. Можна з місця, я вас прошу, це не основне. Краще працювати, а за трибуною чи ні, не має значення. Доброго дня, шановні колеги, друзі. Мені дуже приємно, що сьогодні в цій залі, на жаль, за багато років зібралися ми в такому складі. Керівники підприємств, керівники, голови сільських, селищних рад, актив. Саме цим відрізнявся Відіопольський район завжди в минулому. Саме тим, що в нас була спільна мета, і ми на неї працювали всі разом. Я хотів би, щоб саме таке розуміння було в нашій роботі подальшому. Це дуже важливо, коли ми будемо однією командою і працювати на благо людей, які проживають на території району, які чекають від нас допомоги. Саме з таким розумінням і бажанням я сьогодні і до цього дав добро на те, щоб повернутися в Відіопольський район. Я хотів би подякувати за ту підтримку, яка була висловлена вами на протязі останніх місяців. Повірте, я навіть не думав, що таке може бути. Це аванс мені в першу чергу на подальшу роботу. Я це прекрасно розумію, тому що завдання насправді складні, але тільки разом ми зможемо їх вирішити. Тому я щиро і від всього серця вдячний всім, хто мене підтримав в цьому рішенні. Я впевнений, що ця підтримка буде і в майбутньому. В якійсь мірі, можливо, хотів би вибачитись за ті бікборди, які були вивішені, де вже наперед мене там поздоровляли. Повірте, це не моя ініціатива, я взагалі вважаю, що державні службовці на бікбордах висіти не повинні, народ бачить інше їм місце, я це також розумію, але це від нас залежить, як до нас будуть відносити. Так, якщо ми будемо відповідати своїм посадам і працювати на совість, то і буде таке відношення до нас. Тому тільки своїми справами ми можемо доказати ту відповідність тій посаді, яку ти займаєш. І оці останні місяці мені чомусь згадався старий радянський фільм «Довга дорога в дюнах». Ну, старше покоління його пам'ятає. Саме головне, що він добре закінчився. Розумієте? Ми знайшли всі своє щастя і в фільмі, я повинен, щоб і в житті ми точно так же після цієї довгої дороги в дюнах знайдемо місце району не тільки на теренах Одеської області, а в цілому в Україні, тому що він справді був районом, і я впевнений, буде районом, в якому реалізовувались і програми, і інвестиції, і цікаві задумки, тому що саме головне є золоті кадри, люди, які багато років працюють на своїх посадах і відповідають цим посадам, і
дбають про майбутнє району своєю працею, своїх підприємствах. Тому в нас прекрасні перспективи, і я думаю, що справді спільними зусиллями ми багато чого зможемо зробити. Можна багато говорити, але знову, ну, всі ж писали, що я з комуністичним минулим. Був такий лідер в свій час, вже видно старію. В нього була така фраза: чертовськи хочеться роботи. От, я думаю, що саме з таким настроєм нам треба всім сьогодні працювати. Тому що справді чертовськи хочеться роботи. І я думаю, що ви мене підтримаєте в цьому, і ми будемо працювати на благо, на розвиток Овідіопольського району. Ще раз всім дякую за підтримку. Ви знаєте, в мене двері завжди відчинені. Я готовий з усіма зустрічатися. Все, що в моїй змозі допомогти, я це буду робити. Дякую вам. Які запитання до Володимира Володимировича вже є. Давайте, це можливість, не більше, якщо сказав, двері відкриті, вони повинні бути постійно відкриті, і люди мати можливість до вас прийти і повирішувати питання. Шановна президія, шановні одіопольці, друзі, колеги, знайомі, гості. Сьогодні в Одіопольському районі визначний і гарний день з призначенням Володимира Володимировича. Я думаю, що він вже нас запевнив, і до цього ми з ним багато раз спілкувалися і сьогодні, що він має бажання працювати, в нього є досвід, є мета. Я думаю, що з нашою підтримкою, з підтримкою активу району, з аграріями, із районною адміністрацією, з районною радою, ми разом запрожемося в цей віз і витащимо його з Багнюки, в якому на сьогоднішній день знаходиться Одіопольський район, на рівну, гарну дорогу, ну таку приблизно як Одеса, Київ, і будемо шагати вперед. Тож, Володимир Володимирович, я вас вітаю від імені аграріїв нашого Одіопольського району з призначенням вас на керівну посаду. Бажаю вам успіхів, всього найкращого. І я думаю, що наполегливою працею ми здобудемо знов славу Одіопольського району. Спасибо. Прошу, може, ще бажаючі є привітати. Батюшка хоче? Парусинська, давайте. Заходьте, благословляйте, батюшка. Хочу приїздити, всегда знати. Благословляйте. Можна я сюди? Де бажання ви? Всегда говорю громко. Хочу приветствовать вас от имени нашего владыки, высокопреосвященнейшего митрополита Агафангела, с которым я общался. Призывает Божье благословение на ваши труды и передает образ святителя Николая, который является покровителем от основания города Овидиополя. Пускай благословит и укрепит, а Господь даст и силы, и крепости, и мудрость, и терпение, которые пригодятся вам здесь. Христос воскрес! Я просив би голову районної ради також пару слів сказати. Шановний Володимир Володимирович, шановні присутні, ви знаєте, дійсно, такий сьогодні видатний день для Овідіопольського району. Володимир сказав, що сьогодні у цьому залі зібралися, на жаль, за останній час такий великий актив. Це дійсно правда, що, на жаль, останній рік районна рада, депутати районної ради, сільські, селищні голови, вони не мали такого розуміння, не мали такої підтримки від райдержадміністрації, яка була в минулі роки
це було пов'язано з керівництвом райдержадміністрації. На жаль, районна рада вперше за історію Єпольського району застосувала своє право і висловила голові районної державної адміністрації недовіру. Але з вашим приходом ми сподіваємося на те, що таке розуміння появиться в районі, появиться дійсно квітучий Єпольський район, і депутати районної ради, я з ними спілкувався. Дійсно, очікуємо від вас те, що ви сказали, аванс, ми вам в цьому допоможемо. Дійсно, очікуємо від вас розвитку Єпольського району. Тому хочу від депутатського корпусу районної ради привітати вас з таким почесним призначенням, ну і побажати вам успіхів у праці. Дякую. Прошу, може, ще є бажаючі, голови селищних рад, якісь побажання, може, щось просити зразу треба. Тоді давайте нашу робочу нараду ще продовжимо. Якісь запитання є до мене, може, якісь є щось бачення, готові вислухати кожного. Так, прошу. Так, прошу. Зараз в залі присутні практично всі депутати Відьопольської селищної ради, і я зараз скажу те, що думають всі. Ви багато років працювали в Відьопольському районі, ми вас і дуже добре знаємо. Тому точно знаємо, що в нас будуть зміни на краще. І ми всі селищні голови, і депутати сільські, і селищні обов'язково вам в цьому допоможемо. Сподіваємося, що ви також будете допомагати нам вирішувати всі проблеми. Дякуємо тобі. Дякую, спасибі. Ще в кого є бажання? Ну, якщо бажання нема, тоді побажаємо гарної праці, порозуміння, взаємодопомоги, щоб те, що говорилося, воно говорилося щиро, я це бачив від колег, від голів, від депутатів, воно відбулося. І разом давайте працювати, я ще раз скажу, ніхто, крім нас, нам нічого не зробить. Не приїде, не прилетить з іншої країни, а тут на місці ми повинні разом дивитися, залучати зараз частний капітал, частний бізнес, інвестиції. Є люди, є гроші, в кого є, вони хочуть це вкладати. Але цим треба зайняти сьогодні, це треба робити, і по-іншому не буде. Я ще хотів би попросити правоохоронців, прокурор, начальник міліції, служба безпеки, голова ради, щоб зайшли в кабінет до голови. Все, тоді дякую, спасибі вам велике.